Добрий день, шановні студенти. Ми з вами починаємо вебінар з дистанційного дипломування. І наш вебінар буде складатися з декількох частин. Перша частина – це буде така дуже оглядова доповідь з мого боку, щоб ви зрозуміли основні етапи цього процесу. І далі у вас буде можливість задати мені питання організаційного характеру, змістовного, якщо вони у вас є. Ну, якщо хтось соромиться задавати питання безпосередньо голосом, чи немає такої можливості, то є в Zoom чат, ви можете писати питання туди, щоб, можливо, не забути і так далі, я тоді їх зачитаю. Відеозапис сьогоднішньої зустрічі буде доступний у нас на YouTube-каналі кафедри програмних засобів, ну і, відповідно, у вас буде можливість його переглянути. Ну, відразу можу сказати, що окрім YouTube-каналу, інформація також досить гарно представлена в телеграм-каналі нашої кафедри, тому я раджу слідкувати за тими повідомленнями, які там бувають, і там є всі необхідні посилання і матеріали, які вам можуть бути потрібні для того, аби підготувати пояснювальну записку і пройти весь процес збору документів і так далі. Ті з вас, хто вже був у бакалавраті в нас, вони розуміють, як це відбувається, і в цілому, думаю, що для них тут не буде нічого нового. Ну, якщо серед вас є ті, хто закінчив бакалаврат на інших спеціальностях, інших кафедрах, то, звісно, що для них це буде вперше, і, ну, очевидно, що є певні відмінності. Отже, починаємо ми з того, що сьогодні для того, аби ви могли, власне, пройти весь цей процес, вам треба знати про основні ресурси. От ви бачите на слайді посилання на різні ресурси, вони також дублюються в телеграм-каналі, тому зараз їх не обов'язково фотографувати, у вас це все буде можливість взяти в редагованому, в активному форматі. Ну, це перш за все Google диск навчально-методичних матеріалів кафедри, там є багато корисного. Далі це посилання в системі Moodle на відповідні документи, ну, відповідно розділі нашої кафедри. Є матеріали деякі на сайті університету, це форма щоденника з переддипломної практики. Таки, ну, тут наведено посилання на попереднього року наказ затвердження тем, відповідно, ви користуєтеся поточним наказом. Є Google таблиця з дипломування, тут знов-таки наведено на слайді посилання минулого року, в нас в телеграм-каналі нещодавно було опубліковано посилання на поточну Google таблицю, в якій ми всі будемо з вами співпрацювати, і ви будете в онлайні бачити зміни в статусі своєї роботи, проходження основних етапів. Далі, подача матеріалів буде до репозиторію, тобто фінальних версій пояснювальних записок із документами, йти через спеціальне посилання на Google форму. Тут наведено знов-таки застаріло це попереднього року посилання. Ним, звісно, не варто користуватися, буде через певний час опубліковано посилання на нову Google форму, і там можна буде подати вашу роботу, необхідні документи, які до неї йдуть. І, відповідно, з цим будуть працювати викладачі, які входять до складу екзаменаційних комісій. Значить, ну, в телеграм-каналі публікувалися неодноразово матеріали щодо того, як відбувається дистанційне дипломування, то ви можете там це почитати. Також в нас існує, це дуже важливо, щоб ви його собі завантажили, навчальний посібник з дипломування. В ньому викладено дуже багато різних матеріалів. Це від того, як взагалі воно відбувається, як написати пояснювальну записку, як її оформити, як зробити презентацію, як треба виглядати, ну, взагалі, психологічні моменти описані. Тобто дуже всього цікавого багато, і якщо ви це почитаєте, то у вас велика перспектива мати успіх з вашою роботою при захисті. Ну, в нас є розроблений шаблон пояснювальної записки, він вам зручно допоможе створювати ваші роботи, спростить проходження нормоконтролю. Також є форми титульного аркушу та листу з аркуша завдання на сайті університету. Також є в нас
форми для рецензій і відгуків керівників, ну, все це ви, вам треба буде все це завантажити. Але перед тим, як ми будемо говорити про дипломування, ми маємо сказати про те, що йому передує. Ну, ви навчались вже в магістратурі і завершили два семестри, коли у вас було теоретичне навчання та відповідні лабораторні практикуми, і на початку цього семестру у вас стартувала переддипломна практика. Ваші керівники дипломних магістерських кваліфікаційних робіт, вони є і керівниками практики від університету. Ну, а враховуючи, що у нас карантинна ситуація, то вони ж фактично і є керівниками практики від підприємства. Значить, для того, щоб звітувати з практики, ви повинні подати, по-перше, щоденник з практики заповнений, і також звіт з практики. Значить, ці щоденники оформлюються за певними формами, тут от наведено посилання. Звіт з практики готується, ну, приблизно як подібний до звіту з курсового проєкту чи роботи такий звіт, де є відповідні розділи, титульний аркуш, ну, відповідно, там, що там треба, зміст і так далі. Да? Все як приблизно в курсовому. Тут ви маєте описати те, що ви робили. Якщо ви дійсно зараз працюєте на якійсь фірмі, ваша дипломна робота дотична до цієї фірми, очевидно, може бути сенс описати цей об'єкт дослідження у звіті з практики. Можливо, якщо ви просто виконували навчальну чи дослідницьку роботу, то якусь частину майбутньої дипломної роботи ви можете розглянути тут, і тоді викладач зможе ще до отримання підсумкового звіту з, власне, дипломної роботи вашої подивитися якусь частину цих матеріалів у звіті з переддипломної практики. Це буде корисно і для вас, і для керівника. Ви повинні здати оці звіти і щоденники вашим керівникам. Звісно, що зараз допуску на територію університету для вас немає. Не треба шукати десь на вулицях керівників і вручати їм ці звіти. Достатньо того, що ви надішлете зараз ці всі документи в електронному вигляді своїм керівникам, а їхні роздруківки з вашими підписами ви потім можете принести до університету разом із паперовими пояснювальними записками. На жаль, все одно, незважаючи на карантин, вам хоча б один раз в кінці прийдеться принести в університет. Якщо карантин не скасують і вас на територію допускати не будуть, то ми будемо призначати зустрічі вам на вулиці, будуть виходити лаборанти, приймати у відповідний час у вас пояснювальні записки, ну і одночасно там оці всі щоденники з практики і так далі, ви зможете їм передати. Це обов'язково треба зробити, тому що без цього ми не подамо на вас протоколи, і відповідно ви не отримаєте дипломи. Тому не забувайте це все зробити. Значить, ну, з практики далі це ви вже з вашими керівниками більш детально, що ви там маєте робити і як обговорюєте. Тепер, що стосується дистанційного дипломування. В цілому, цей процес мало чим відрізняється від звичайного очного дипломування. Тим не менше, він навіть є дещо простішим. Процес відбувається таким чином. Ви виконуєте всі основні етапи, які необхідні для того, аби підготувати та представити вашу роботу дипломну. Ця робота розглядається відповідними викладачами і співробітниками, які задіяні в цей процес, вони фіксують це, і далі ви виходите на захист, ну, відповідно, захищаєтеся, здаєте всі необхідні документи потім в паперовій формі, і якщо все у вас пройдено, здано, то ви далі подаєтеся нами на отримання вами диплому, ну, і відповідно потім колись там приходите і отримуєте диплом у встановлені терміни у відповідному підрозділі університету. Про це все буде написано в телеграм-каналі, тому слідкуйте, навіть можете почитати, як це було минулого року, там все, в принципі, можна побачити. Значить, ну, ми з вами починаємо з того, що в нас існує так звана Google-таблиця з дипломуванням. Ви всі могли бачити дійсно посилання на версію цьогорічну. У цій Google-таблиці з дипломування є ваші прізвища,
ваші імена по батькові, номери груп, і далі вказано керівника. Студенти тут відсортовані не в порядку алфавітному ваших прізвищ, а в порядку прізвищ керівників. Нам так зручніше з цією таблицею працювати. Ну і відповідно, якщо вам себе треба знайти, то треба спочатку знайти того, хто є вашим керівником, а вже далі серед його дипломників відшукати себе. Там також наведено формулювання українською та англійською мовами тем дипломних ваших кваліфікаційних робіт. Відповідно, те, що ви пишете у вашій пояснювальній записці та інших документах, має бути ідентичним з цими формулюваннями. Далі. Там існує оцінка з практики. Після того, як ви здали керівнику необхідні звіти про проходження практики, керівник повинен поставити свою оцінку застубальною системою у відповідну комірку. Там є захист від несанкціонованого доступу, тобто ставити оцінку у свою комірку може тільки той, хто є відповідним керівником. Значить, після того, як керівники це проставляють, ми ці всі дані передаємо в деканат, ну і в підсумку ми заповнюємо відомість, де будуть проставлені ці оцінки з практики. Обов'язково слід Слідкуйте за цим, тому що якщо ви передали викладачу, а викладач забув поставити, то у вас просто не буде оцінки. Отже, будь ласка, це контролюйте. Після цієї оцінки викладач, якщо ви йому подали вашу вже готову роботу, має вам поставити оцінку керівника роботи за роботу і поставити дату, якою він вас випускає, тобто підписує вам відгук. Ну, перед цим ми маємо сказати, що вам потрібно з керівниками, звісно, окрім того, що ви узгодили формулювання тем, обов'язково узгодити завдання на роботу, аби ви з двох сторін розуміли, що очікується від вас і що ви, власне, зробите в цій роботі, що маєте зробити. Тому, окрім отримання теми, а теми ви всі бачили, і дійсно, це ті теми, які ви, власне, і пропонували, то далі необхідно, щоб було зрозуміло, що в межах цієї теми ви зробите. Це ваш інтерес. Бо дуже часто бувають ситуації, коли тему сформулювали, викладач узгодив, все добре, воно пішло до наказу, а потім студент під час складання з'ясовує, що викладач мав на увазі, що буде щось інше зроблено, а він хотів щось інше, і взагалі в результаті ми маємо щось третє. Ну, це призводить до суперечок, тому ви маєте це все узгоджувати, щоб не було непорозумів. Далі, щодо виконання пояснювальних записок. У нас є навчальний посібник, я вже сказав, і є посилання на ці матеріали. Значить, по-перше, ви маєте розуміти, що в посібнику наведено загальні принципи, загальні підходи, і будь-яка пояснювальна записка, вона повинна містити, ну, перш за все, титульний аркуш, лист завдання, далі там ідуть реферати чи там анотації, зміст, вступ, розділи основної частини, висновки, перелік посилань, і далі після того можуть іти необхідні додатки. Щодо додатків. У додатки виносять допоміжний матеріал, який не є описовим, не є критично необхідним для сприйняття, який носить другорядний характер. Ну, наприклад, незважаючи на те, що ви розробляєте програми, все-таки сам текст програми, він все, ну, більш призначений, скажімо, для машини. Тому текст програми можна оформити як додаток, а у основній частині описувати ті рішення, які ви приймали, тобто процес розроблення програми, загальний опис функціонування вашої програми, алгоритмічну складову і так далі. Тобто те, що носить теоретичний, аналітичний характер, описовий характер, це йде в основну частину. Текст програми як результат, тим не менше, подається у додатку. Якщо у вас є багато графіків, якихось фотографій, можливо, так званих скріншотів, тобто копії екрану. Далі, можливо, у вас є якісь звіти, які генерує ваша програма і тому подібне. Це все носить другорядний характер, і воно може бути розміщено в окремому додатку.
А в основній частині просто можна на цей додаток посилатися. Ну, звісно, якщо у вас там два скріншоти або там одна таблиця, щось таке, то тоді це можна і в основній частині наводити, тоді немає сенсу це виносити у додатки. Обов'язковим додатком є перелік, навіть не перелік, а самі слайди, які ви виносите на захист. Тобто ваша презентація має бути сконвертована у зображення і вставлена як останній додаток до вашої пояснювальної записки. Значить, що стосується вступу, ну там є вимоги в цій книзі і висновків. Зрозуміло, що вступ має читачу дати розуміння того, навіщо і що треба зробити в вашій роботі. Висновки мають сказати, що ви дійсно зробили, чи досягли ви поставлених цілей. А кожен з розділів він має доводити, що відповідна ціль розроблена і доведена до. Або за відповідна задача розроблена, виконана і доведена до якогось результату. Дуже гарною практикою є також у кожному розділі робити преамбулу, тобто один-два абзаци, де висвітлюється, ну, навіщо щось там буде робитися в цьому розділі, тобто, начебто такий мікровступ, і обов'язково по розділу мають бути висновки по цьому розділу, де варто навести такі обмежені висновки з того матеріалу, які йдуть у цьому розділі, і гарно, якщо там є перехід до наступного розділу. Тобто, після того, як ви зробили висновок по певному розділу, останнє речення воно має якось показувати читачу, що є потреба щось робити далі, це робиться у наступному розділі. Незважаючи на те, що на практиці ви дуже часто пишете пояснювальні записки, тоді, коли вже програму повністю розробили, вона у вас вже фіналізована, тим не менше у процесі написання пояснювальної записки варто розуміти, що ви маєте обґрунтовувати процес прийняття рішень і описувати це так, якби ви тільки збиралися розробляти програму. Тобто, наприклад, коли ви пишете перший розділ, а перший розділ це, як правило, огляд літератури, тут ви маєте описати, обґрунтувати актуальність вашої задачі, яку ви збираєтеся вирішити, дати їм математичну постановку, очевидно, дати огляд відомих рішень в літературі, давши, ну, по суті, таку мікроформулу того, як змістовно робиться щось в певному рішенні, які є переваги, недоліки. Звісно, там дуже добре показати табличне порівняння якихось відомих рішень щодо цієї проблеми, і таким чином прийти до певних висновків, що щось там є більш зручним, менш зручним, там більш-менш там в чомусь хорошим, але є якісь проблеми, потреби, вимоги, там щось іще, і оце треба далі зробити. Тобто, фактично, ви тут маєте в підсумку поставити сукупність задач вашої роботи. Далі, у другому розділі, як правило, наводять ваші теоретичні результати. Тобто, якщо ви розробляєте нові методи, або удосконалюєте відомі методи, або створюєте якісь алгоритми хоча б, то це ваша теорія, це вже не інші люди придумали, це ви придумуєте. От, власне, це треба викласти у другому розділі. У третьому розділі, як правило, викладають матеріал, який стосується проєктування архітектури вашого програмного засобу. Тобто це загальна схема, наприклад, структури, це схема функціонування, опис того, як має функціонувати ваша програма. Це якісь рішення, які стосуються таких, ну, можливо, загальних рішень по даним, по базі даних і так далі. Але це те, що можна сказати таке концептуальне проєктування вашої програмної системи. На рівні першого розділу у вас не існує ніякої програми. Там ви маєте писати, що для того, аби вирішити задачу, необхідно те-то і те-то, є такі рішення, вони тим-то хороші, тим-то погані, і в підсумку треба розробити, там створити і так далі. У другому розділі ви пишете, у вас ще немає програми. Ви там маєте писати, що для того, аби там зробити те-то, ви пропонуєте таку-то ідею. Ця ідея виражається отаким-то алгоритмом, який ви створюєте, і
цей алгоритм записується, скажімо, людською мовою у вигляді крок там один, крок два, крок три, якісь формули, чи там етап такий, чи може ви малюєте схему алгоритму і далі там наводите ще й текстовий опис. Ну, коротше, є різні варіанти, як це робити можна, але тут програми у вас ще немає. Ви не маєте тут писати, що розроблена програма вже реалізує такий-то алгоритм. Ну, а рівні цього розділу ви ніякої програми ще не розробили, ви тільки в майбутньому збираєтесь її розробити. Далі ви переходите до розділу, де ви даєте такі концептуальні рішення. Знов-таки, у вас ще немає програми, тому там не можна писати «розроблена програма має таку-то структуру». Тут ви маєте писати «розроблювана програма» або «програма, що розроблюється», або «для розробки програми доцільно зробити там те-то і те-то», а ще краще написати «оскільки те-то і те-то, то для розробленої програми варто там те-то і те-то зробити, за таку-то структуру реалізувати» і так далі. Тобто на цьому розділі ще програми немає. Наступний розділ після цього має дати ваші більш детальні рішення щодо реалізації основних компонентів. Ну, наприклад, це вже реалізація певних функцій, це якісь там вузькі рішення по даних там і так далі. Тобто оця вся концепція, вона якось реалізується. Звісно, що ви, можливо, створили дуже велику програму. І звісно, що зараз є засоби, які генерують автоматично великі обсяги програмного тексту. Тому не варто описувати взагалі усе, що є у вашій програмі в пояснювальній записці. Це не потрібно. Ви маєте описати саме те, що зроблено вашими руками, а не згенеровано з інтегрованими середовищами розробки. А якщо навіть ви все там прописували самостійно, то знов-таки в першу чергу треба описати ті функції, процедури і модулі і так далі, які є найбільш складними, які не є тривіальними за змістом. Тому якщо ви там щось інтерфейсне робите, яке там, ну, зрозуміло, як зроблено, там просто прописані якісь значення і так далі, то це можна детально не описувати. А от якщо є якісь реалізації змістовні для обробки даних, для прийняття якихось рішень, ну, виконання якихось дій вашою програмою, які не є тривіальними, де дійсно є якийсь, як то кажуть, ізюм, якась родзинка, да, то це варто тут описати і на це звернути увагу читача. Далі у вас має бути розділ, який висвітлює або інтерфейс, або принципи роботи з вашою програмою, чи то щось на кшталт інструкції з її використання, чи це може бути експериментальний розділ, де ви наводите якісь досліди з використання цієї програми і описуєте їхні результати. Коротше кажучи, цей розділ носить такий інтерфейсно-експериментальний характер, він повинен нам, як читачам вашої роботи, дати інформацію про те, що вами розроблена ота теорія, далі реалізована програмно, реально працює, реально вирішує задачі, демонструє такі-то результати. Ну, якщо б ми схотіли її нею скористатися, то тут описано, власне, як з цією програмою працювати, взаємодіяти. Гарно навести тут якийсь приклад такої взаємодії, ну, сценарій певний, да, показати, що куди вводиться, що буде, ну, і це ілюструється, як правило, або екранними формами там і тому подібним. Якщо їх дуже багато, знов-таки, варто всі ці форми винести у додаток, а тут просто наводити посилання, що там те-то наведено в додатку такому-то. Так, далі пішли щодо супровідних документів. Значить, недостатньо просто зробити пояснювальну записку. Вам потрібно, окрім того, зробити цілу низку документів. На посилання на шаблони будуть тут також наведені. Але варто зрозуміти, що є певні вимоги і поради, які існують при підготовці всіх цих документів. Щодо пояснювальних записок, ви це могли побачити. Значить, окремо можна сказати, що в нас в Україні вже затверджено новий правопис, і тому є певні відмінності від того, чому вас навчали в школі, варто це все використовувати, бо інакше вже роблять певні зауваження члени екзаменаційних комісій. Ми не занижуємо якось оцінки, якщо ви користуєтеся попереднім правописом, але, ну, підсвідомо воно може впливати на викладача, він може
вважати, що ви безграмотні, якщо ви не використовуєте новий правопис. Хоча тут дійсно є багато таких несподіванок, до яких ви не звикли, і варто перевірити роботу. Звісно, що старі версії там Microsoft Word і інших редакторів, вони користуються моделлю попереднього правопису, тому тут автоматично це може не бути зроблено, і на це треба звертати увагу. Щодо набору формул. Якщо у вашій роботі використовуються формули, то є проблеми з використанням версії Microsoft Word і інших редакторів такого плану. Проблема в тому, що формули повинні бути виключно векторними, редагованими об'єктами. Це означає, якщо ви десь в інтернеті знайшли якийсь текст, там була формула вставлена як картинка, то її не можна вставляти у вашу пояснювальну записку, власне, як картинку. Її треба перенабрати у редакторі формул. І при цьому рекомендується, щоб це був Equation Editor 3.0, тому що все інше у нас буде відображуватися картинками, і отже буду викликати проблеми саме у вас. Це така порада, на яку вам варто звертати увагу. Далі. Що стосується виконання пояснювальної записки, наприклад, ви все це зробили, сформуєте один файл, повторюю, один єдиний файл, тобто вся пояснювальна записка в сукупності з додатками, вона має бути одним файлом подана. Ну, іноді буває, що виникають проблеми через розмір такого файлу. Як таке може бути? Якщо ви включаєте в вашу пояснювальну записку дуже велику кількість зображень, і ці зображення будуть у дуже високій роздільній здатності, то ви ж розумієте, що кольорове зображення, воно саме по собі може мати розмір там в кілька мегабайт. Ну, якщо таких зображень у вас будуть сотні, та ви ще їх в один файл занесете, то може ні жоден редактор та комп'ютер такого не винесе. Отже, перед тим, як щось включати в пояснювальну записку, кілька разів подумайте, а чи воно насправді потрібно. А іноді, можливо, замість набору якихось зображень розробити щось більш комплексне, яке виразить це все одним зображенням і так далі. Далі. Якщо вже все це треба включати, подивіться перед тим, як щось вставляти, яка роздільна здатність у зображення. Можливо, є сенс зробити зображення, наприклад, роздільною здатністю 300 dpi, тобто 300 точок на дюйм, ніж вставляти туди зображення роздільною здатністю, скажімо, там 600, 1200 і тому подібне. Звісно, що таким чином зображення буде значно меншим. Іноді навіть ще більш така, більш-менша, да? Тобто іноді менша роздільна здатність є також бажаною. Крім того, подумайте перед тим, як вставляти зображення, чи є насправді потреба, щоб це зображення було повнокольоровим. В багатьох випадках його легко перетворити у зображення в градаціях сірого кольору. І таким чином ви зможете спростити собі цю задачу створення файлу пояснювальної записки. Ну і якщо зображення в градаціях сірого є, то подумайте, а можна ж його перетворити взагалі у суворо чорно-біле. Якщо це вдається, а в більшості випадків це нормально вдається, ну так тоді і не треба робити повнокольорових, а зображення в повністю чорно-біле, та ще й з не самою найвищою роздільною здатністю, наприклад, 300 dpi, воно вже не буде займати великого обсягу. В будь-якому разі ви маєте мати один файл з усією пояснювальною запискою, включаючи додатки. Це доківський файл, файл Microsoft Word. І також ви маєте згенерувати з нього PDF-файл. І оце все є тим, з чим ми далі працюємо. Ви це надаєте вашому керівнику. Керівник це дивиться, якщо він має зауваження, то відповідно ж він вам їх говорить, ви це виправляєте, і ця процедура може повторюватися скільки завгодно разів. Коротше кажучи, якщо керівник вже дійшов того стану, коли він сказав, що ваша робота його мінімально задовольняє, тоді він може вам виставити оцінку, і оцінку він виставляє в Google таблицю, він відповідний відгук надає, і цей матеріал вам
передається. Тобто мається на увазі скан відгука з підписом, якщо викладач може це зробити вдома при дистанційній роботі. Якщо не може, то достатньо того, що це буде просто доківська редагована версія цього звіту без мокрого підпису. Далі, коли ви все це маєте, тобто ви вже допущені до нормоконтролю, а на нормоконтроль ви можете виходити тільки після того, як викладач прийме у вас роботу і поставить оцінку з датою. Якщо ви не пройшли ще керівника, нормоконтролери мають повне право з вами взагалі не працювати і навіть не мають права вашу роботу дивитися. Тобто тільки після того, як ваш керівник ухвалив цю роботу і сказав, що вона може мати доступ до нормоконтролера, тоді ви можете далі звертатися до нормоконтролера. Значить, що стосується отримання відгуку керівника, значить, ну ви зробили вашу пояснювальну записку, необхідні матеріали, надали їх керівнику. Керівник з вами попрацював, давав вам зауваження. В підсумку ви цю роботу вже отримали з відгуком керівника і з оцінками. Далі ми переходимо до нормоконтролю. Значить, нормоконтролеру ви надсилаєте електронною поштою вашу пояснювальну записку, іноді за домовленістю. Можливий варіант, що керівник безпосередньо перейшле вашу пояснювальну записку, яку він ухвалив до нормоконтролера. В принципі, це ваш обов'язок, але можлива ситуація, коли це зробить і керівник. Нормоконтролер дивиться вашу роботу. Якщо є зауваження, він пише вам ці зауваження. Єдине, що ви маєте розуміти, вас багато, нормоконтролерів мало. Вони теж люди, в них є обмеження в часі, вони займаються далеко не тільки дипломуванням. Тому не очікуйте, що вони відразу, як ви надішлете, вам будуть відповідати. Вони працюють тільки по робочих днях, тільки у робочий час, тому якщо ви надсилаєте, наприклад, у 2-й ночі або там о 7-й вечора, вибачте, в цей день вашу роботу ніхто читати не буде. І, відповідно, нормоконтролер не зобов'язаний відразу після надсилання вами цю роботу опрацювати. В нього є на це кілька днів, але можуть бути випадки, що ви надіслали, а ніякої відповіді немає. В цьому випадку, звісно, вам є сенс звертатися до нормоконтролера як електронною поштою, так і, можливо, телефонувати, аби з'ясувати, чи отримали ви чи отримав нормоконтролер відповідну роботу до розгляду. Якщо нормоконтролер вашу роботу подивився, є зауваження, він вам говорить, що вам потрібно виправити. Зверніть увагу на те, що навіть якщо керівник цю роботу прийняв, це означає лише те, що керівник підтвердив її змістовну відповідність завданню. Але нормоконтролер – це зовнішній контролер, який контролює правильність оформлення, правильність виконання вашої роботи. Нормоконтролер не має права якось вимагати від вас зміни змісту вашої роботи. Якщо такі випадки відбуваються, то варто такі речі обговорювати з вашими керівниками. Тобто керівник з вами на протязі всього процесу, якщо виникають суперечки, непорозуміння і так далі, в тому числі з нормоконтролерами, бо всі ж люди, у всіх можуть бути різні погляди, то треба обов'язково доводити це до відома вашого керівника, щоб керівник міг обговорити це з нормоконтролером за потреби. Ну, якщо виникають вже якісь такі непорозуміння, що взагалі не вдається зрозуміти одне одного, тоді ви можете звертатися до мене особисто, але це вже крайній випадок, це вже фактично скарга, фактично конфлікт, і тоді вже розбирати цю ситуацію будемо спільно. Так, значить, коротше кажучи, давайте уявимо, що нормоконтролер вам надіслав зауваження, ви маєте їх виправити і надіслати роботу нормоконтролеру заново. Зверніть, будь ласка, увагу, що нормоконтролер, як правило, якщо якесь є зауваження, він пише його тільки один раз. Якщо в пояснювальній записці та сама або подібна ситуація виникає ще там 2-й, 3-й, 5-й, 10-й раз, то ніхто за вас вичитувати вашу роботу не буде. Нормоконтролеру достатньо вам вказати один
один раз, що щось неправильно, і ви маєте самостійно виправити не тільки це, а взагалі передивитися всю пояснювальну записку і повиправляти всі подібні недоліки у вашій роботі. Бо деякі студенти думають, що от якщо йому тут от підкреслили, то він це виправить, а те, що воно далі йде в наступному реченні таке саме, то він робити не буде. Ні. В такому випадку нормоконтролер просто роботу цю не прийме і, ну, вибачте, це вже буде ваша проблема. Що стосується прийому роботи, якщо нормоконтролер вважає, що робота нормальна, якщо її можна допустити на наступний етап, нормоконтролер ставить про це позначку у Google таблиці з дипломування. Коротше, як то кажуть, якщо ви побачили таку позначку, то значить нормоконтролер вас пропустив далі. Після нормоконтролера у вас виникає процес рецензування. У вас в Google таблиці, окрім керівників, нормоконтролерів, які призначені вам, також призначені і рецензенти. Ви вже можете бачити там їхні прізвища. Відповідно, ви маєте після нормоконтролю і тільки після нормоконтролю, як поставлена відповідна позначка, контактувати з рецензентом. Рецензенту ви надаєте пояснювальну записку, бланк відповідної рецензії, і рецензент вам має надати або заповнений оцей бланк з оцінкою і своїм підписом, як скан, ну і крім того, ще в редагованому вигляді для завантаження до системи. Значить, коли ви отримали цю рецензію, ви можете йти на наступний етап. Якщо виникають проблеми з рецензентами, а вони теж живі люди, вони мають роботу, і в них ви далеко не на першому місці, то якщо рецензент взагалі не відповідає, з ним неможливо зв'язатися і так далі, то треба повідомити керівнику. Якщо керівник вашої роботи теж нічого зробити не може, то звісно, що треба повідомляти мене безпосередньо, тоді будемо вирішувати, або я буду зв'язуватися з рецензентом, або ми будемо оперативно замінювати рецензента на якогось іншого. Значить, тут все зрозуміло. Наші рецензенти, вони в більшості свої є співробітниками ж інших кафедр нашого університету, і сконтактувати з ними як з викладачами досить просто. Ну, деякі люди є сторонніми співробітниками. Вам не треба з рецензентами контактувати фізично. Тобто з ними не треба фізично зустрічатися, і, до речі, з нормоконтролерами і викладачами також. Ви все робите дистанційно. Якщо вам треба обговорити, телефонуєте телефоном або пишете електронною поштою, або домовляєтеся про зустріч у Zoom, Skype, Telegram, Viber, де завгодно, так, як вам зручно, і викладачам відповідно, і з ними комунікуєтеся. Рецензенту, в принципі, достатньо надсилати матеріали електронною поштою, тільки якщо рецензент хоче з вами поспілкуватися, і ви виявить таке бажання, то тоді є сенс з ним спілкуватися. Будемо сподіватися, що в більшості вдасться все нормально і що цей процес комунікації з рецензентом не буде тривалим. Але рецензенти теж працюють тоді, коли їм зручно, тобто в робочий час, і якщо ви надсилаєте або нормоконтролеру, або керівнику, або рецензенту, маєте розуміти, що на це потрібно кілька днів. Що відразу вам ніхто не буде відповідати, не буде відразу результату, і не треба їх про це навіть просити. Вони це не зобов'язані відразу робити. А час у вас на дипломування обмежений, тому ви маєте собі так спланувати оцей весь процес, щоб знати, о, отут я працюю з керівником, от у мене кілька днів, отут я працюю з нормоконтролером кілька днів, отут я працюю з рецензентом, далі там наступний етап, і щоб воно вписувалося у цей процес. Бо ніхто вас потім жаліти не буде, не встигнете – значить, не встигнете відрахування, і потім поновлення, оплата за цей весь процес і повторне проходження дипломування. Тому, якщо ви хочете отримати диплом, то треба, по-перше, зробити нормальну роботу, зробити своєчасно всі документи, пройти всі етапи своєчасно, і тоді проблем не буде. Наступне. Процес здачі роботи до репозиторію і перевірки на академічний плагіат та, власне, запозичення. Значить, у нас є спеціальна Google форма. Ну, зараз вона вам недоступна, але ближче до дипломування вона стане доступною. Через неї ви подаєте роботу, яка вже пройшла керівника, пройшла нормоконтролера, пройшла рецензента, де ви отримали вже відгук керівника, рецензію рецензента. І тут ви маєте
зробити комплекс супровідних документів. Це заява на подання роботи до репозиторію університету, це бланк для перевірки роботи на академічний плагіат і метадані для обліку роботи в репозиторії. Ну, вони просто заповнюються з певною табличкою для опису, як бібліографічна картка вашої роботи. Значить, оці всі документи, і крім того, ще дається декларація академічної доброчесності. Це ваша декларація про те, що ви знаєте, що таке академічна доброчесність, що воно складається. Ви зобов'язуєтеся дотримуватися всіх цих принципів, ну і тим самим декларуєте, подаючи заяву в репозиторій, вже що ви забезпечуєте дотримання у своїй роботі всіх цих принципів. Шаблони документів у нас доступні і в Moodle, і в Telegram-каналі, тому все це треба зробити. Значить, ви завантажуєте у цю табличку скани відповідних документів. Ну, якщо таке сталося, що вам не може викладач надати скан, то завантажуєте редаговану відповідну версію в форматі doc. Ну, в більшості випадків, наприклад, якщо це стосується відгуку керівника або рецензії рецензента, викладачі здатні вам надати відповідні документи скановані. Якщо ні, то завантажуєте вихідну версію, а помітку свою вони ж роблять у Google таблиці, тому побачимо, що дійсно вони з цим згодні. Також ви завантажуєте необхідні файли у цього заготовки протоколу, відповідно опису метаданих у редагованому форматі doc. Ну, а вашу заяву про прийом до репозиторію і декларацію академічної доброчесності ви маєте собі роздрукувати, підписати і зробити скан або сфотографувати якісно, щоб це було могло розглядатися як документ. Так, наступне, що ви маєте зробити, після того, як ви оце все завантажили до оцієї форми, то наші співробітники, які відповідають за прийом до репозиторії перевірки роботи на плагіат, відповідно завантажують її у спеціальну систему, де вона перевіряється. На жаль, це дуже не швидко робиться. Ну, по-перше, знов-таки, люди працюють не цілодобово, вони працюють тільки по робочих днях і у робочий час, тому що ви надіслали знов-таки у вихідні дні або святкові, або ввечері, там, вночі і так далі, то це буде тільки наступного робочого дня, можливо, взято у роботу. Крім того, взагалі, оці системи перевірки на плагіат через велике навантаження, бо ж перевіряють роботи не тільки нашої кафедри, а взагалі всього університету, і більш того, навіть всієї України і так далі, то сама перевірка може бути теж тривалою і бути досить нешвидкою. Тому на це треба резервувати час, бо поки робота не пройде цей процес, вона ж не буде далі допущена ні до чого. Значить, перевіряється робота. Коли робота перевірена, ця система перевірки на плагіат формує спеціальний звіт. Це фактично копія вашої роботи, ну, може, не поліграфічна, але текстова копія, де ті частини вашої роботи, які, скажімо так, є подібними за збігом слів до якихось джерел в інтернеті чи якихось інших джерел, виділяються певним кольором і зазначається те джерело, яке збігається з цим текстовим фрагментом. Це не означає, що це є плагіатом, це просто встановлюються текстові збіги. І крім того, обраховується загальний відсоток того, скільки у вашій роботі запозичень з інших джерел, про які знає така система. Коротше кажучи, це є приводом для того, щоб на це вже звернули увагу люди і окремо дивляться по кожному такому фрагменту, чи існує у вас посилання на відповідне джерело в роботі. Якщо немає, то це вже є ознакою плагіату. Якщо є,
то тоді нормально ви запозичили відповідний фрагмент і послалися на нього. Але варто зазначити, що розмір запозиченого тексту має бути якомога менший. Тому, якщо ви там взяли з якогось джерела 10 сторінок і вставили до пояснювальної записки, навіть десь послалися, так не можна робити. У кожному реченні, кожному абзаці ви маєте зазначати, якщо це не ваш результат, те, звідки воно взялося. І сукупно відсоток того, скільки отакий запозичений текстовий матеріал в вашій роботі становить, має відповідати вимогам до нашого університету. Тобто, якщо ви запозичили дуже багато, то це буде означати, що рівень вашого авторства є недостатнім, і така робота далі не пройде. Вона повернеться на самий початок, поки ви це все не переробите. Значить, тим не менше, не варто змішувати поняття плагіату і текстових запозичень, ми далі про це поговоримо більш детально. Коротше кажучи, якщо все в порядку, якщо ваша робота відповідає всім цим вимогам, то вона проходить на наступний етап. Якщо не відповідає, то вам ця робота, ну, умовно кажучи, повертається, ви маєте це доопрацювати, зробити так, щоб виконувалося все. Ну, наприклад, якщо не було посилань на певні фрагменти тексту, то треба ж додати ці посилання, додати ці джерела у перелік, і тоді не буде питання плагіату. Якщо багато чужого тексту, навіть з коректними посиланнями, то варто викинути те, що є зайвим, або переписати, переформулювати власними словами, тоді не буде текстових збігів, це буде ваш авторський текст, а про те, що це чужа ідея, ви вже зазначили, що це не є плагіатом. Ну і в підсумку, якщо у вас все в порядку з усіма попередніми етапами, ви доходите до мене, як до завідувача кафедри, і я маю прийняти рішення, чи допускати вашу роботу до захисту. Значить, що береться до уваги при прийнятті такого рішення? Перше, це відсутність у вас академічних заборгованостей. Якщо ви маєте хоча б одну академічну заборгованість, навіть якщо це просто переддипломна практика, то автоматично ви не допускаєтеся до захисту. І у відповідній комірці Google таблиці з дипломування там буде зазначено, скільки у вас є заборгованостей, і якщо там буде хоч одна заборгованість, то там буде комірка виділена червоним кольором, ну і відповідно це стоп-сигнал, який обмежує дальше проходження. Якщо немає якоїсь з оцінок, дати і так далі за той чи інший етап, це теж буде червоний стоп-сигнал, і якщо є не пройдено якийсь етап, то звісно, що робота до захисту не допускається. Ну, коротше кажучи, якщо ви все пройшли, і все у вас в порядку, і здано до репозиторії прийнято, то якщо немає заборгованостей, далі завідувач кафедри призначає дату вашого захисту, час і все таке інше. Інформація про посилання на те, як доєднуватися до Zoom, на відповідну дату, на відповідний час, буде надсилатися вам і керівникам електронною поштою на ті адреси, з яких ви подасте інформацію в Google, в форму Google форму при подачі пояснювальних записок, тому коректно, будь ласка, вказуйте імейли, бо іноді пишеш листа, він не доходить, тому що студентам зайву крапку поставив, або не ту літеру, або не зовсім правильно пам'ятає і пише свої імейли. Навіть буває таке, що люди власні імена пишуть неправильно, наприклад, скорочену форму, там, замість Олександр, як у паспорті, пише Саша, або там замість Дмитро пише Мітя, і таке буває навіть, то треба писати як у паспорті, щоб воно все відповідало наказу, коректно перевіряєте всі свої контактні дані. Значить, якщо завідувач вас допустив, тобто я, то я роблю відповідну позначку, знов-таки, в Google таблиці і проставляю дату, на яку ви виходите на захист. Іноді бувають випадки, що ви допущені до захисту, а дата захисту не проставлена. Це означає, що ми ще чекаємо, коли назбираються люди на відповідну сесію
дистанційно, щоб ми не робили захисти для кожного окремо, щоб ми могли зібрати якусь кількість людей, або ми, можливо, ще не визначилися точно з наступною датою або часом, ну і таке інше. Тобто не треба хвилюватися, якщо ви допущені, але не отримали відповідного запрошення і немає цієї позначки, ну, можливо, це йде очікування. Проте, якщо це дуже довго відбувається і вже відбуваються якісь захисти, а вас чомусь ігнорують, ну, можете мені написати, що ви готові захищатися і не маєте відповідного посилання. Ну, таких випадків начебто не було, але ж я теж людина, можу щось недогледіти, і тому, будь ласка, ну, не бійтеся. Ви маєте розуміти, що захист дипломної роботи потрібен перш за все вам, не мені, не університету, ні міністру, ні президенту, ні всьому світу, а саме вам. Тому це ваша відповідальність на кожному етапі. Треба всіх контролювати. Це загальне правило в усьому житті. Документи самі не ходять, їх треба носити. За них треба відповідати, їх треба контролювати. Треба вважати, що всі інші люди можуть робити помилки, тому все треба перевірити. Ви маєте бути самі впевнені, що це ваш інтерес, і на кожному кроці всіх треба контролювати. Але одночасно треба бути ввічливими, розуміти, що люди мають свої обмеження часові, інші, у всіх своя специфіка, навіть психологічна, тому будьте завжди ввічливі, пишіть ввічливо. Якщо ви до когось звертаєтеся, то, по-перше, треба привітатися, наприклад, написати «добрий день» або звернутися «шановний Іване Петровичу», там, скажімо, да? Тобто поздоровкатися, так би мовно кажучи. Далі написати стисло по-деловому, що ви хочете від людини. Але в жодному разі не можна писати це як команду. Треба у формі прохання писати. Прошу вас розглянути мою роботу, прошу вас надати відгук про мою роботу. Ну, щоб це було коректно, ввічливо. Якщо є якісь суперечки, якщо ви з чимось незадоволені, будь ласка, теж пишіть це ввічливо, щоб та сторона не відчувала агресії. Не обвинувачуйте другу людину. Намагайтеся спочатку зрозуміти, якщо ви дійсно не розумієте чому, то напишіть там, шановний Іван Івановичу, дякую вам за надісланий відгук про мою роботу. Мені не зовсім зрозуміло, чому там те-то і те-то зроблено. Або, на мій погляд, там-то і там-то є така-то проблема. Або, можливо, ви пропустилися помилки у такому-то там розділі і написали те-то замість того-то. Прошу вас передивитися і скоректувати за потреби. Або повідомити мені, що все коректно. Ну, коротше, все робити так, щоб це було приємно обом сторонам. Ну і в підсумку, звісно, треба написати з повагою і далі повністю ваше ім'я, прізвище або ім'я по батькові, прізвище, вказати, що ви студент такої-то групи, ну і, звісно, написати ваші контактні дані, бо не всі викладачі можуть знайти їх у вашому листі. Можливо, є сенс там продублювати вашу адресу електронної пошти, телефон, наприклад, і так далі, щоб, ну, людині було легко відшукати контакт з вами, як з вами скомунікувати. Це ваш інтерес, це вам потрібно, а не викладачі. Не рецензенту, завідувачу кафедри і так далі. Тепер, наприклад, ви вже допущені до захисту. В цьому випадку ви отримаєте електронною поштою персональне запрошення. Зверніть увагу, що воно може потрапити до спаму. Тому, якщо ви очікуєте, що вас запросять на захист, треба перевіряти безпосередньо і спам також. Крім того, комунікуйтеся з викладачами, зі своїми одногрупниками, які мають виходити в той же день на тій же екзаменаційній комісії. Якщо вони отримали, а ви не отримали, але у вас стоїть позначка, що ви маєте захищатися, то варто ж, звісно, до них звернутися і спитати про посилання. Посилання, воно буде одне у всіх для доступу до цього засідання. Ну, єдине, що листи варто контролювати, щоб ви їх дійсно отримували. Далі, що стосується роботи завідувача, ну, я вам вже більш-менш це доповів.
Тепер, що стосується захисту. Захист у нас теж буде проводитися дистанційно. Члени екзаменаційної комісії будуть мати доступ до всіх ваших матеріалів в електронній формі, тому вони зможуть це все перевіряти навіть до захисту та під час захисту. Ми будемо використовувати платформу Zoom. В нас завдяки компанії FreshCode є ліцензійний акаунт, і це дозволяє нам проводити ці засідання без необхідності кожні 40 хвилин перезаходити, тому це такий досить інтенсивний процес. Ми, як правило, не робимо перерв між виступами студентів, тобто ми почали відповідну сесію засідання ЕКО, всі роботи розглянули, і після того вже без студентів екзаменаційна комісія обговорює і оцінює ці роботи. Результати вашого захисту публікуються в Google таблиці, тобто ви там можете їх потім подивитися. Звісно, що вони там виникнуть тільки після того, як засідання ЕКС закінчиться. І крім того, воно також я дублюю в телеграм-канал. Ну, я теж жива людина, і в мене не один, а кілька ЕКів, тому я не завжди це відразу прям роблю. Може бути таке, що ЕК був зранку, і він завершився, вже почався інший, а оцінки не з'явилися. Ну, скоріш за все, тоді ввечері або наступного дня вони з'являться. Тому, майте певне терпіння. Я розумію, що вам дуже воно болить і кричить, і хочеться все це дізнатися, але ж треба вміти тут дочекатися. Оцінка, яку вам виставляє екзаменаційна комісія, це колегіальна оцінка, і вона не оскаржується. Тобто, якщо ви не згодні з цією оцінкою, ви б хотіли вищу там і так далі, це вже ваші внутрішні проблеми, їх нікому не треба доводити. Є єдиний привід оскарження екзаменаційної оцінки, екзаменаційної комісії, це якщо ви можете довести факт конфлікту інтересів. Тобто це означає, що там, скажімо, батько чийсь, чи там дружина, чи хтось там сидить в екзаменаційній комісії, і ви вважаєте, що таким чином екзаменаційна комісія могла свідомо комусь завищити оцінку, чи навпаки, ви вважаєте, що через там те, що ви з кимось там мали якісь погані стосунки, вам свідомо могли занизити оцінку. Звісно, що якщо ви маєте такий конфлікт, то треба мені про це повідомити до того, як починається ваш виступ на екзаменаційній комісії. Варто взагалі зараз повідомити про це. Якщо ж таких повідомлень не було, то ми вважаємо, що відсутня заява про конфлікт інтересів з кимось з членів екзаменаційної комісії, і відповідно тоді оцінка, яку вам поставили, вона вже є остаточною і не підлягає оскарженню. Тому, якщо вам не подобається ця оцінка, що ж можна зробити, це вже життя. Отримали те, що отримали. Тобто це перескладати не можна. Чи бувають, відразу сам собі надам запитання, випадки, коли люди виходять на захист, але не захищаються? Бувають. Бувають різні ситуації, може бути технічний зрив, наприклад, людини відмовив інтернет, виключили світло, щось там зі здоров'ям стало, все може бути. Нічого страшного тут немає. Якщо ви мали таку проблему, то ми просто переносимо ваш захист на якийсь там наступний день, але в межах того, що нам дозволено. Є певні обмеження, і якщо ви захищаєтеся в останню дату, і вже у вас таке трапилося, вибачте, вже далі перенести це буде неможливо, тоді ви не захиститеся. Тому варто намагатися захиститися якомога раніше, щоб у вас був резерв навіть у часі. Тепер, чи можлива негативна оцінка? Так, теж можливо. Бувають випадки, вони дуже поодинокі, але бувають, коли під час вашого виступу екзаменаційна комісія з'ясувала, що у вас недостатній рівень авторства, що навіть зімітовано якимось чином там моменти перевірки на плагіат чи щось таке, але насправді робота не є вашою, що електронний засіб перевірки на плагіат це не зміг встановити, а викладач бачить, що ця робота була там
у 90-х роках чи якісь її фрагменти він вже бачив, і вона раніше захищалася, просто вона в інтернеті відсутня. Ну, все може бути. Або, відверто кажучи, екзаменаційна комісія розуміє, що це не та людина, власне, робила цю роботу, яка захищає, таке теж може бути. В цих випадках комісія може прийняти рішення, що робота заслуговує негативної оцінки, тобто вона фактично не пройде далі, і людина не отримує диплом. Іноді бувають якісь середні ситуації, що з'ясовується якась обставина, що робота неякісно зроблена, і вона не може бути все-таки захищена, незважаючи на всі допуски, але екзаменаційна комісія дає шанс і може дозволити цю роботу доопрацювати дипломнику, щоб він протягом одного там двох днів, скільки там є можливість, це все виправив, переробив, перезавантажив до системи, і тоді екзаменаційна комісія повторно розглянула цю роботу. Фактично є шанс, що вона може її позитивно оцінити. В будь-якому разі ми завжди ставимося до вас, до студентів, як до тих людей, в чиєму успіху ми зацікавлені. Ми не є вам ворогами, і ми не хочемо вам зробити зле. Але не треба сідати на шию і думати, що вас випустять за будь-яких обставин, навіть якщо ви там щось звідкись скачаєте, чи купите, чи щось там десь аби що напишете. Все має бути зроблено відповідно до вимог, оформлено відповідним чином і далі відповідним чином у відповідний термін не представлено. Якщо все буде нормально, то я думаю, що і з нашого боку ми теж будемо всіляко сприяти тому, аби ви могли отримати достойну оцінку. Якщо ж ні, ну ми, як правило, намагаємося вам дати можливість доопрацювати, виправити і тоді повторно розглянути. Але все має свої межі. Якщо ви будете по 20 разів намагатися переробити не свою пояснювальну записку і не зможете це зробити, ну вибачте, це вже буде підтвердження того, що ви дійсно цю роботу не робили, і це для екзаменаційної комісії буде певним стоп-сигналом, тобто багато таких ітерацій не буде. Як правило, якщо ви не змогли з першого разу захиститися, то ну другий раз це вже останній. Далі вже, як правило, немає сенсу з людиною спілкуватися і давати їй ще можливі шляхи, якісь там виправлення. Значить, якщо цей захист проведено, все в порядку, ми проставили відповідні оцінки, то ви маєте усі свої документи, тобто пояснювальну записку, перш за все, роздрукувати і зробити тверде переплетення. Підписати цю записку там, де потрібно, щоб був ваш підпис. У тих місцях поставити мокрий ваш підпис ручкою. Далі, всі ті документи, які йдуть до вашої пояснювальної записки, а власне рецензія, відгук керівника і так далі, ви роздруковуєте сирі доківські документи, отримані від рецензента, керівника, без сканів їхніх підписів. Тобто треба не скановану рецензію друкувати, а друкувати сиру рецензію доківську і ці всі документи в паперовій формі принести на кафедру. Значить, інформація про те, коли це можна буде зробити, ну, якщо вас не пустять в університет, то буде графік, коли можна принести, зустрітися з лаборантами на вулиці і передати їм ці документи. Значить, вони перевіряють комплектність, вони перевіряють те, що це відповідає відповідним стандартам, і передають це все секретарю вашої екзаменаційної комісії. Секретар ще раз остаточно перевіряє, що все коректно, все нормально, і далі, якщо все дійсно добре, ця робота вже здається до архіву, а екзаменаційна комісія в цьому випадку підписує на вас протокол про захист. У цьому протоколі зазначається, що ви захистилися, оцінки і так далі, і тоді вже на вас виписується диплом, і все далі робиться, ну вже від вас це не залежить, далі вам вже буде потрібно в певну дату, коли ми повідомимо, прийти і отримати диплом. А що стосується отримання диплому, то це, як правило, робиться через відділ кадрів, але вам його не дадуть до того, поки ви не принесете ще обхідний листок.
Тому після того, як ви здали на кафедру пояснювальну записку з документами, вам ще треба буде отримати обхідний листок. Якщо ми зможемо вам допомогти якимось чином там зібрати підписи бібліотеки чи таких от служб, то ми десь, можливо, це зможемо допомогти. Якщо ні, то вам прийдеться якось це вирішувати. Ну, якщо вас не будуть пускати на територію університету, то, очевидно, це якось буде вирішено деканатом. Ну, і, коротше кажучи, якщо ви маєте вже от такий обхідний листок, то ви отримуєте далі у відділі кадрів диплом. Тепер, що стосується підписання всіх цих документів, тобто відгуків, рецензій і так далі. Ви на всіх документах ставите тільки ваш особистий підпис. Всі підписи керівника, рецензента, нормоконтролера і мій підпис. Я попрошу наших лаборантів, після того, як ви вже все здасте, ми самі це зберемо. Тому ксерокси документів з підписами нам не треба друкувати в паперовій формі. Ви друкуєте сам документ, на якому потім людина розпишеться. Тобто сирий документ без відповідного підпису. Тепер щодо типових порад. Ви це почитаєте в телеграм-каналі. Ну, звісно, що в нас мова пояснювальних записок тільки українська. Всі терміни мають бути державною мовою. Не варто зловживати англіцизмами і замість такого терміну, наприклад, як скріншот, варто використовувати нормальний термін «екранна копія» чи «копія екрану», ну і так далі. Тобто намагайтеся уникати якихось таких жаргонізмів, які не є коректними у науковій технічній роботі. Наприклад, деякі студенти використовують такі жаргонізми, як метр замість мегабайта і так далі, да? Або гіг замість гігабайта. Так не можна писати і не можна навіть казати при виступі. Ви маєте використовувати офіційні назви за стандартами для кожної одиниці вимірювання, технічні, літературні, наукові терміни. Ну і взагалі мова повинна бути коректною, літературною, науковою, а не жаргонізмами, ані якоюсь простою мовою. Значить, що стосується назв, то назви ви даєте двома мовами, бо вони ж у вас обидві офіційно є в наказі. У вас повинно бути обов'язково два реферати або анотації. Вони пишуться і текст цих рефератів, і ключові слова один раз українською, інший раз англійською мовою. Все інше в тексті оформлюється виключно українською мовою. Ну, звісно, що змінні, наприклад, назви ваших там модулів, функцій і так далі, вони пишуться, ну, як вони насправді називаються, тобто там може бути і англійські літери, і грецькі, і тому подібне. Значить, написи на рисунках повинні бути також українськими. Не можна брати просто копію рисунку з інтернету, вставляти його і все. Там написано англійською мовою, ви взяли чужий рисунок і вставили. Це неможливо, я буду звертати вашу увагу на неприпустимість таких речей. І навіть якщо ви перемальовуєте або створюєте свій рисунок, також маєте використовувати українські терміни. Використання іноземних літер і слів можливе тільки, якщо це формула, якщо це назва модулю, а якщо це якесь усталене словосполучення, і воно критично необхідне саме англійською мовою. Так, значить, що стосується російської мови? Ну, так відбувається, що ви користуєтеся дуже часто джерелами з інтернету або якимись книжками, написаними російською, і деякі студенти лінуються і тому намагаються вставити або текст, або малюнки, які містять російськомовні якісь елементи. Це теж неприпустимо. Державна мова в нас українська, і текст має бути перекладений, рисунок перемальований і відповідно бути оригінальним вашим та ще й з українським текстом. Ну, щодо формул, я вже казав, що варто, щоб вони були редагованими, неможливо вставляти картинки з інтернету або скани з книжок, ви їх маєте набирати
з нуля у редакторі формул, є спеціальний редактор Microsoft Equation. У сучасних останніх версіях Word, на жаль, там не підтримується Microsoft Equation 2003 року, і цей редактор значно погіршився, тому якщо ви будете набирати там формули, вони будуть дуже погано відображатися. Відверто кажучи, рекомендується використовувати Microsoft Word 2003 із вбудованим редактором Microsoft Equation. Якщо ви можете його імплементувати в третю версію цього редактора у 16 і так далі, ну, будь ласка, можете там це робити. Але вам вже ніхто не гарантує його працездатності. Окремо звертаю увагу, що є певні вимоги до набору формул. Наприклад, усі змінні, які набираються латинськими літерами, мають бути курсивними. Але змінні, які є грецькими або кирилічними, не можна курсивити. Назви функцій курсивлять, але, наприклад, мінімум, максимум, такі оператори, вони не повинні курсивитися. Дужки, знаки операцій теж не курсивляться. Тому там вам треба подивитися, як це редагується в настройках, налаштуваннях у цього редактора формул, щоб це забезпечити. Так. Зверніть увагу, що текст у пояснювальних записках взагалі курсивом не може виділятися. Курсив використовується тільки для латинських змінних. Нічого більше. Грецькі літери, кирилічні літери ніколи не виділяємо курсивом. Курсив – це тільки для змінних, причому латинських. Дуже не рекомендується використовувати підкреслення. Тобто має бути звичайний текст. Жирним виділяється тільки те, що передбачено стандартами, тобто назви там розділів, відповідних підрозділів, курсив тільки для змінних, ну і відповідно треба слідкувати, що якщо ви використали якусь змінну у тексті вашої роботи, то вона в тексті також має бути курсивною. І у формулах вона має бути курсивною. Бо одна з типових помилок, що в формулі зробили курсивною змінну, а в тексті її ж навели без курсиву. Також треба розрізняти програмні змінні і змінні математичні. Якщо ви описуєте в тексті, що дещо є змінною у програмі, тобто це складова програму, яку ви хочете назвати, то її не треба курсивити, навіть якщо вона латинською літерою написана. А якщо це змінна у математичній формулі, то її треба курсивити. Тому тут треба, щоб ви це розрізняли. Так, далі. Щодо презентації. Презентація має відобразити основні проєктні рішення. Ніколи не треба показувати в презентації те, що зробили не ви. Тобто, якщо десь є якісь моделі, які не ви зробили, особливо це так звані MVC там і тому подібне, це все зрозуміло, загальновідомо, і це не треба наводити у вашій роботі. Власне, у презентації. В роботі ви можете на це послатися, сказати, що ви це знаєте, але в презентацію це не треба виносити. Презентація – це те, що вашими руками зроблено, це ваш результат. Тут не треба наводити ніяких логотипів, упаси Боже вас від цього, бо тут ще тоді виникне питання не тільки плагіату, але й порушення чиїхось фінансових інтересів. Тобто логотипи взагалі ніде не мають виноситися, їх не може бути, в принципі. Якщо ви хочете зробити презентацію, не треба намагатися відшукувати в інтернеті логотипи операційних систем чи там якихось інтегрованих середовищ розробки і для красоти туди їх вставляти і так далі. Краще просто текстом напишіть назву відповідного продукту, зробіть табличку, звичайно, без якогось там вичорного оформлення, і це буде набагато кращим результатом, ніж ви намалюєте багато чого, а воно буде порушувати чиїсь права. Ми оцінюємо не дизайн, ми оцінюємо не привабливість для
художньому сенсі, ми оцінюємо ваші наукові, теоретичні, експериментальні рішення в галузі розроблення програмного забезпечення та комп'ютерних наук. Отже, ваші презентації, ваші пояснювальні записки мають бути документами. Це бюрократичний документ, який взагалі має відтворюватися на папері. Тому не варто зловживати оформленням. Ви маєте на це право, на те, щоб оформити, зробити не просто якийсь сирий там текст, а представити відповідні ілюстрації, таблиці і так далі. Це все нормально, але не зловживайте кольорами, не зловживайте малюнками якимось там непотрібними, які не висвітлюють проєктні рішення. Це все є зайвим. Щодо змісту і переліку слайдів, будь ласка, зверніть увагу на те, що в навчальному посібнику є певні рекомендації. Але, звісно, що та кількість слайдів і тематика слайдів, яка буде у вас, вона ж індивідуально залежить від вашої роботи. Тут неможливо дати загальний якийсь такий підхід, тому це треба узгодити з вашим керівником. Ну, як правило, перший слайд – це назва роботи, автор, керівник. Це обкладинка. Друге – це мета, об'єкти, предмет і задачі. Тобто варто це все розмістити на одному слайді, не варто це робити кількома слайдами. Якщо там всього багато, то це просто має бути текстові формулювання. Тут не варто наводити якихось картинок, зображень чи чогось такого. Це стосується і першого, і другого слайдів, це просто текст. Третій, четвертий слайди – це може бути або опис вашої предметної області, або огляд існуючих методів, моделі і так далі. Коротше кажучи, це виклад вашого першого розділу, який називається «Літературний обзор», огляд. І от тут, в цьому ж діапазоні слайдів, варто навести слайд з математичною постановкою задачі, якщо ви вирішуєте якусь задачу розроблення методу, там, чи задача має якийсь математичний опис. Якщо це така, ну, скажімо, більш програмістська задача, тоді треба розглянути, описати основні інформаційні потоки, процеси, які існують в певному там об'єкті, який ви там намагаєтеся дослідити, порівняти відомі методи вирішення цієї задачі. Це робиться у вигляді таблиці. Тут вже текст не потрібен. Тут тільки таблиці або схеми, з яких безпосередньо має бути видно, що щось є хорошим, поганим, і чому воно є хорошим чи поганим. Знов-таки, в цих таблицях не повинно бути багато слів. Тут треба робити якісь критерії, наприклад, скажімо, рішення 1, рішення 2, рішення 3. І далі критерії. Ну, це, наприклад, стовпці, а у рядках критерій 1 – це, наприклад, що? Ну, скажімо, час роботи. І тоді значення – великий, низький, там, малий. Там обсяг з використовуваної пам'яті, великий, малий, наявність там засобів взаємодії з користувачем графічних. Тоді плюс наявні, мінус відсутні. Дуже погана практика, коли деякі студенти ставлять 2 плюси чи 3 плюси, ну, намагаючись сказати, що є, але в більшому ступені чи в меншому ступені. Якщо вам недостатньо плюса чи мінуса, або так, чи ні, або є, немає, тоді пишіть просто одне слово, наприклад, пишіть багато, мало, ну, от якось так. Далі. Наступні один чи там кілька слайдів – це виклад ваших власних алгоритмів, моделей, методів, тобто те, що є вашою теорією, те, чого нового ви запропонували у своїй роботі. Наступний – це виклад схеми структури вашої програми. Вона не має бути дуже детальною, якщо у вас дійсно там дуже складна програма, обмежтеся кількома рівнями. Наприклад, ваша програма – це вищий рівень, вона складається, як така, знаєте, пірамідка, вона складається з декількох там компонентів, можливо, ті з чогось складаються, але не треба це деталізувати. Якщо воно там дуже таке дрібне, можна обмежитися верхнім рівнем. Це так для загальної уяви.
Наступні слайди це вже можуть бути, ну, в залежності від того, що ви там робите. Це можуть бути якісь схеми даних, це можуть бути схеми функціонування, це можуть бути якісь там структури, формати, ну, всі такі вузькі речі, які потрібні для вашої роботи. А далі це обґрунтування мови програмування середовища розробки. Після того питання, пов'язані з інтерфейсами, звітами, які генеруються взагалі описом роботи вашої програми, вже як такого застосунку фіналізованого, да, можливо, техніко-економічні показники, якщо вони у вас чітко визначаються. Ну, якщо їх немає і важко визначити, то їх може і не бути. Далі це висновки, вони є обов'язковим слайдом. Тут треба довести, що ви, по-перше, взагалі вирішили ту задачу головну, тобто досягли ціль вашої роботи, мету вашої роботи, досягли в якому ступені, і довести, що кожна задача, яка була поставлена в роботі, виконана, ну і в чому заключається цей результат. Якщо у вас є наукова новизна або практична цінність, то треба це явно сформулювати відповідно до вимог, що відноситься до наукової новизни і практичної цінності. Ну, відповідно, наукова новизна – це створення нових теоретичних моментів, наприклад, методів, моделей, а практична цінність – це розробка програмного забезпечення, це проведення експериментального дослідження. Ну, очевидно, що найменше практична цінність у вашої роботи повинна бути, ну і якщо є можливість, то гарно, якщо є і теоретична наукова новизна. Значить, що стосується переліку публікацій, то ви можете, якщо у вас є власні статті, тези, доповіді, можливо, навіть якісь публічні ресурси, які вами створені в інтернеті, ви можете навести на окремому слайді ці публікації. Якщо у вас є якісь грамоти, навіть не пов'язані безпосередньо з вашою роботою, ну, наприклад, ви брали участь у конкурсах на кращу наукову роботу, є переможцем олімпіад різного рівня і так далі, то їх теж треба наводити. Ну, але вони повинні відповідати спеціальності. Звісно, що якщо ви маєте там розряд шахів, чи там волейболу, чи там щось таке, то, ну, не треба нам наводити ваші грамоти за або там сертифікати про чорний пояс з карате на слайдах у дипломі. Але якщо ви маєте публікації, які дотичні або цьому диплому, або хоча б галузі IT, то це вам буде великий плюс, це варто навести. Ну і далі ви, звісно, можете в цьому переліку певні зміни вводити, додавати якісь слайди, які тут не перелічені, щось не наводити. Ну, це треба узгоджувати з керівником, бо саме з ним ви співпрацюєте. Значить, якщо ви в нас виступали з живим мультимедійним проєктором, то тут є певні поради, як варто, ну, робити ці всі речі. Тобто ви створили презентацію якимось чином, потім згенерували з неї оці файли. Шпіх, ну, оскільки ви це будете робити з власного комп'ютера вдома, то це, в принципі, ваші проблеми, як ви там це все зробите. Але ви маєте розуміти, що це буде показуватися в будь-якому разі дистанційно через Zoom, і пропускна здатність екранів і так далі, вона обмежена. Тому не варто робити дуже високу роздільну здатність і дуже малу. Тобто треба знайти якийсь розумний такий формат презентації. Треба, щоб усі елементи, які ви виводите на презентацію, на слайд, були досить такого великого розміру, бо якщо це буде дрібний текст, то люди його просто не побачать. І всі елементи, вони мають бути такими, щоб їх легко можна було побачити, не треба було брати мікроскоп і там щось додивлятися. Також вам варто обов'язково нумерувати слайди вашої презентації, бо потім важко членам комісії сказати, коли вони будуть ставити питання, стосовно якого слайду вони стосуються. От ви бачите, що в мене слайди теж нумеруються, тому якщо б у вас були питання, ми б могли сказати, а от на четвертому слайді у вас написано те, а що ви там маєте на увазі? Ну, так можуть ставитися питання. Значить, ну і далі,
У процедурі захисту вам потрібно обов'язково буде спочатку виступити, а потім вам будуть задаватися питання членам екзаменаційної комісії, ви надаєте на них відповіді, і далі оголошуються ваші відгуки і рецензії, які надійшли на вашу роботу, і якщо у вас немає якихось там заперечень, зауважень, то ну, ви на них теж маєте право відповісти, якщо це потрібно, і далі вже ваш захист завершується. Ви після того, якщо вам сказали, що ваш захист завершено, можете від'єднатися, вам не обов'язково слухати інших, але на захист, коли вам призначено, буде призначена загальна дата у відповідного ЕКА і дату, час початку засідання. Так от усі студенти, навіть якщо ви там 13-й у переліку, ви маєте з'явитися оцей час на початку. Тоді вам щось може буде сказано загальноорганізаційне і чекати, поки до вас дійде черга. А якщо ви вже захистилися, вам сказали, ваш захист завершено, все, ви можете після того вже нічого не чекати, від'єднатися і вже очікувати оцінку відповідно в Google таблиці там чи десь іще. Ну, може бути, якщо ЕК вирішить, що ваша робота не заслужила ніякої оцінки, тобто потребує доопрацювання, ну, в цьому випадку ви отримаєте необхідне повідомлення і оцінки там не буде. Ну, я дуже сподіваюся, що у вас такого не буде, але таке може бути. Таке трапляється іноді. Значить, ще момент, на який варто звернути увагу щодо презентації. Дуже не рекомендується вибирати ненормальні співвідношення кольорів. Ну, от, наприклад, в мене дуже проста така некрасива, можна сказати, презентація, але вона зручна для сприйняття і друку. Це білий фон і чорний колір тексту, ну, як звичайний паперовий документ. Цього мінімально достатньо, не треба штучно ізгалятися з якимись там дизайнами, оформленнями художніми. Достатньо, щоб це були таблиці, як чорно-білі таблиці, достатньо, щоб це були схеми чорно-білі, достатньо, щоб це були ну, копії екрану, звісно, вони будуть у вас кольорові, я так думаю. Звіти, якщо вони в реалі є у вас чорно-білими, теж достатньо цього. Якщо щось містить кольорові якісь елементи, це нормально і це можна використовувати, просто не треба цим зловживати, не треба штучно ліпити на екрані, на слайдах якісь логотипи, взагалі намагаємося ніколи їх не використовувати, треба давати інформацію, ту, яка носить математичний, проєктний характер, тобто формули, схеми, таблиці, ну, фотокопії, скажімо, екранів, да, але при цьому не варто якісь там забавні картинки туди вставляти чи щось таке, воно все є зайвим. І це може бути навіть в мінус вам поставлено кимось членів екзаменаційної комісії, тому що це шкодить сприйняттю матеріалу. Тобто, чим простіше, тим краще. Але, з іншого боку, воно має бути достойно підготовлено, бо просто так написати якогось тексту на слайдах теж не можна. Це все-таки мають бути переважно таблиці, це мають бути формули, це мають бути схеми, це мають бути малюнки або фотокопії. Ну, екранні копії, скажімо. Так, далі, що в нас іде? Це певні моменти, які стосуються академічної доброчесності і пов'язаних з нею питань. Але перед цим я все-таки хотів би звернути увагу ще на процедуру захисту. У вас час захисту дуже обмежений. Десь на ваш виступ виділяється до 10 хвилин часу, власне, на виголошення доповіді. Крім того, вам будуть ще задавати питання, і ви на них повинні відповісти, це ще кілька хвилин. Крім того, ще зачитування відгуку, рецензії, можливо, відповідь на них. Тому дуже просимо намагатися якомога швидше виголосити вашу доповідь. Ми не засмушуємо вас і не очікуємо, що ви будете робити доповідь на пам'ять. Тому, якщо ви вдома в себе знаходитеся і у вас є, я не знаю, роздруківка тексту чи там якісь допоміжні засоби, ви можете ними користуватися і не треба вдавати якогось штучного такого враження, що начебто ви цим не користуєтесь. Це ваше право. Але
варто все-таки, щоб це була розповідь. От я зараз з вами розповідаю, я не маю ані тексту цього виступу, ані чого, в мене тільки презентація. Тим не менше, ви бачите, що я здатен це робити. І це я роблю, звісно, що не перший раз. Але я розповідаю про те, що я розумію. Якщо ви розумієте свою програму, свій процес її розробки, писали пояснювальну записку, то ви маєте це живою мовою викладати. Проте, в будь-якому разі, ви маєте заздалегідь написати текст. Я вже маю багато років досвіду, тому я можу по часу вкластися в певні ліміти часу. Але, аби ви були впевнені, що ви це зможете, ви маєте написати текст і прочитати його, як то кажуть, секундоміром. Якщо ви побачите, що ви дійсно не вкладаєтесь, то треба скорочувати цей текст. Усе, що написано, намальовано і так далі на слайдах, не треба у своїй доповіді заново зачитувати. Ви просто можете казати те-то і те-то написано на слайді, або представлено, подано, зображено на слайді. І в деталях вже не розповідати. Кому буде потрібно, вони потім зададуть питання. Якщо не задали, значить вони це розуміють, їм це не треба описувати. Ви не виступаєте на конференції, ви не читаєте лекції. Викладачі вже все знають і так. Ви маєте розповісти їм тільки те, чого вони дійсно не можуть знати. Тобто, що саме ви зробили, як ви це зробили, чому ви це зробили. І от про це детально можна розповідати. А якщо воно зрозуміло і ну, ми бачимо на екрані схему, структуру і так далі, то можна не витрачати час на розповідь. Взагалі, от я вам зараз дам таку схему, дуже просту, абстрактний захист абстрактної роботи. Шановні члени екзаменаційної комісії, вашій увазі пропонується дипломна кваліфікаційна робота на тему, назва теми. На слайді 2 наведено об'єкт, предмет, мету і задачі дослідження. В принципі, по цьому слайду можна більше нічого не казати. Можна зачитати хоча б просто мету і все. А просто інше сказати, що воно на слайді наведено. Далі наступний слайд, там у вас, наприклад, є постановка задачі. Ви можете сказати, постановка задачі розпізнавання образів наведена на слайді. Вхідні дані – це те-то і те-то, вихідні дані – це те-то і те-то. Все зрозуміло, можна не деталізувати. Аналіз методів вирішення задачі розпізнавання образів наведено на слайді 3. Ну, там люди зможуть це побачити, тому це можна не коментувати, але сказати висновок. Як видно зі слайду 3, найкращим за точністю, швидкістю і т.т. є такий-то. А про інших можна вже не казати, якщо ви саме цей метод обрали далі для, наприклад, реалізації чи удосконалення. Проте недоліками даного методу є те-то і те-то, що треба там удосконалити. Далі переключаєте наступний слайд. А це вже розповідь про, наприклад, ваш метод. Теж достатньо сказати схема або формули, або щось там іще, або просто пропонований метод зображено на слайді такому-то. Якщо потрібно, можете там одним реченням мінімально щось пояснити. Якщо буде необхідно, вас потім спитають і ви розкажете. Якщо їм не цікаво, то не треба зловживати часом і переходити до наступного слайду. Далі, ну, наприклад, у вас там є обґрунтування вашої схеми структури. Ви теж кажете, схема структури розроблюваного, бо він ще на цьому етапі розроблюється, програмного продукту наведена на слайді такому-то. Програма складається з 3 модулів. Можна сказати швидко про призначення цих модулів. Якщо це зрозуміло з тексту, то не треба і цього робити. Далі. Схема функціонування програми наведена на слайді такому-то. Ну, можна сказати буквально пару речень. Вхідна інформація поступає, обробляється, передається, виводиться. Ну, просто, як би так мовити, зачитати цей слайд. Далі. Схема бази даних чи там, ну, чогось такого-то наведена на слайді такому-то. І, по суті, просто називати, що наведено на слайді, не зловживаючи поясненнями і коментарями. Ви, звісно, маєте право зробити такий коментар, але подумайте, чи насправді він є потрібним. Можливо, воно і так зрозуміло зі слайду. Ну, а якщо ви робите такий коментар, то він має бути змістовним переходом до наступного слайду, щоб було зрозуміло, навіщо він взагалі був.
І звісно, що ви маєте обґрунтовувати ваше рішення. Тобто, якщо ви щось коментуєте, то не просто вами зроблено щось і наведено, а чому воно так зроблено, чому воно вирішено отак зробити. Оскільки те-то і те-то, там те-то виконується таким-то чином, або оскільки там те-то і те-то, було вирішено використовувати формат файлу ттти, наведений на слайді, і от формат вони бачать. Далі ви переходите до вже там якихось інших складових, детальні там якісь моменти. Далі ви переходите до інтерфейсу. Теж екранні форми розробленої програми наведені на слайді такому-то. Ну, може, цього достатньо, люди побачать, вони це зрозуміють. Далі там звіти наведені на слайді, ну, може щось там сказати, що може міститися в цих звітах, але, ну, так, щоб, якщо тільки це не зрозуміло. І в підсумку ви переходите до слайду, який містить, власне, висновки, і там теж кажете, висновки по роботі наведено на слайді, в роботі вирішено таку-то задачу. Все, не треба це все зачитувати, воно написано, кому треба, прочитають. Якщо публікації маєте, теж публікації по темі роботи наведені на слайді. Ну, люди побачать, як не треба їх зачитувати. Можете сказати, що я маю 3 наукових статті та 5 тест-доповідей з цієї роботи. Ну, добре, не треба їх зачитувати, просто кількісно обрахували. Ну, і в підсумку треба сказати дякую за увагу. Але не треба робити слайд з таким написом. Це не конференція, це ви не з друзями і не на фірмі. Це документ. І в пояснювальній записці мати підсумковий слайд з написом «Дякую за увагу» виглядає безглуздо. Тому це не треба робити. Ще один момент важливий. Ваша доповідь має йти по слайдах. Тому, коли ви пишете саму доповідь, намагайтеся, щоб в ній слайди були послідовно ж пройдені, і по кожному слайду має бути, ну, одне, максимум два там якихось невеликих речення. Моя рекомендація – текст формату А4, сторінка вордівська, наприклад, 12-й шрифт, одинарний міжстроковий, міжрядковий інтервал, ну, одна, максимум півтори сторінки тексту. Це те, що ви будете говорити голосом. Все інше має бути на слайдах. Отже, намагайтеся не говорити про те, що можна не говорити, а навести це у вигляді зображень, на вигляді таблиць, якихось, ну, необхідних формул, схем і так далі на слайдах. Ну і знов-таки це має бути, власне, ваш матеріал, ваші проєктні рішення, а не чиїсь інші розробки. Так. Тепер щодо академічної доброчесності. Я думаю, що ви це зможете передивитися в матеріалах і попередніх вебінарів, і я зараз дуже швидко по цьому пройдуся. Це важливе питання. Не всі, на жаль, студенти завжди коректно це розуміють. В цілому ми маємо сказати, що академічна доброчесність – це така свого роду культура, сукупність певних етичних принципів і навіть, можливо, з визначених законом правил, які є обов'язковими для всіх учасників процесу і освітнього, і наукового, ну і в більш широкому сенсі, може, навіть виробничого. Мета оцих всіх принципів – це довіра до тих результатів, які наводяться у відповідних роботах, розробках. Значить, ну, ми з вами будемо більше говорити про академічні тексти. Академічним текстом тут для вас є пояснювальна записка з усіма її додатками, тобто текст програми, він є частиною цього академічного тексту, і всі зображення, таблиці, вони також туди відносяться. Ну, от ви можете почитати, що відноситься до порушень принципів академічної доброчесності. Ну, це, наприклад, обман, коли людина свідомо надає неправдиву інформацію щодо власної діяльності, організації процесу. Це різні види такого обману існують, ну, в тому числі академічний плагіат, самоплагіат, фабрикація, фальсифікація і списування. Значить, академічний плагіат – це оприлюднення частково або повністю наукових творчих результатів, які отримані іншими особами, як результати вашого власного дослідження. Тобто, якщо ви чужий матеріал, чужу ідею викладаєте і не посилаєтеся на відповідне джерело і авторство, то це означає, що ви привласнюєте собі цю ідею, і це вважається плагіатом.
Причому плагіатом є не тільки текст, але й зображення, таблиці, тексти програм, фрагменти і тому подібне. Тому тут треба бути обережними і обов'язково, якщо ви використовуєте щось чуже, максимально в кожному фрагменті наводити, що це не ваше, що це чуже, і вказувати, чи є саме з відповідними посиланнями. Самоплагіат – це якщо ви опублікували і раніше вже захистили, наприклад, якусь роботу, ну, скажімо, вашу бакалаврську роботу зробили, і тепер візьмете той матеріал, який у вас був у бакалаврській роботі, і заново подасте її як магістерську. Або, наприклад, ви раніше робили дипломну роботу в коледжі, і зараз подасте цю ж дипломну роботу або її фрагменти як магістерську роботу. Це може розглядатися як елемент самоплагіату. Але в більшості випадків це все таки стосується наукових текстів, коли людина, наприклад, опублікувала одну статтю, потім бере цю статтю і публікує в іншому журналі. Вона не запозичила чужі ідеї, вона власну статтю просто передрукувала. Це називається самоплагіатом, або інакше можна назвати множинними публікаціями. Це вважається в наукових колах поганим, тому що це зловживання, ну, скажімо так, уваги наукової спільноти до власного дослідження. Ну, скажімо так, це для науковців не є дуже хорошою річчю, для студента це буде проблемою, тільки якщо це йде мова про використання захищеної раніше роботи. А от якщо ви маєте статті, тези, доповіді, які ви написали, ви маєте право використати цей матеріал у вашій пояснювальній записці, бо кваліфікаційні роботи мають право вміщувати ваші власні публікації, які були раніше. Але це не стосується раніше захищених кваліфікаційних робіт. Їхні матеріали не варто ніяк вміщувати. Ви можете послатися на чужі матеріали, ви можете послатися на свої матеріали, проте не бажано використовувати схеми, зображення, тексти програм, таблиці і так далі, зроблені у попередній захищеній роботі. Тепер, що стосується фабрикації. Це вигадування даних чи фактів, що використовуються в освітньому процесі або наукових дослідженнях. Ну, наприклад, у вас, ну, скажімо, не було бажання провести певні експерименти, ви взяли і вигадали відповідні дані. Це буде факт фабрикації. Фальсифікація – це не фабрикація, але щось подібне до неї. Коли ви взяли справжні дані, справжні спостереження і так далі, ну, наприклад, ваша програма щось там видавала, але воно не зовсім таке, як би вам хотілося. Ви взяли, звідти повикидали якісь окремі ті факти, які вам не подобаються, і все стало гарно. І тоді ви фактично сфальсифікували результат. Це є теж порушенням академічної доброчесності. Але треба також знати, що у науці, у статистиці, наприклад, існують методи, які, наприклад, ну, законним чином роблять те, що можна назвати фальсифікацією, коли якісь нестандартні результати, які відрізняються від, скажімо, ну, якщо ви спостерігаєте за якоюсь величиною, у вас є якийсь, як називають у статистиці, викид, що якесь конкретне вимірювання, воно чомусь ненормально відрізняється, а далі все так, як і раніше, то тоді його відкидають, і це робиться, ну, абсолютно свідомо. Для того, щоб вас не запідозрили у фальсифікації, треба чесно написати, що ви отримали з усіма недоліками, а потім, якщо це вимагалося вашими методами чи там програмами, що ви відкидали певні там спостереження за таким-то правилом, тоді це не є фальсифікацією, тоді це все законно. Тобто, коли ви просто показуєте, як ви що робили і так далі. Далі, списування. Ну, звісно, якщо ви списали з якоїсь джерела, не зазначивши авторства, або списали у свого колеги, ну, це вже буде нечесне подання матеріалу, це порушення. Ну, хабарництво, думаю, ви зрозуміли, якщо ви будете намагатися
пропонувати викладачу, рецензенту, членам комісії якісь матеріальні або нематеріальні вигоди за те, щоб на вас заплющили очі, вашу роботу не, як то кажуть, не карали за якісь там неправильні речі або навпаки поставили більшу оцінку, ніж ви заслуговуєте, це відноситься до хабарництва. Причому тут буде винуватий не тільки той, хто на це піде, якщо він піде, але й той, хто таке пропонує. Тому, будь ласка, ми зараз маємо ідеальні умови для того, щоб цього не було, тому що дистанційний формат захисту, він передбачає, що ви не стикаєтесь безпосередньо ані з керівником, ані з рецензентом, ані з членами комісії. Тому прохання бути ввічливими і не робити такого, щоб у нас виникали питання з цього приводу. Не треба доводити викладачів до того, що вони не знають, що з вами робити, і не треба їм пропонувати неправомірної вигоди. Тепер, що стосується питань плагіату. Існує дуже багато різних порад, як уникнути плагіату і тому подібне. Для того, щоб не допустити плагіату, ми намагаємося проводити його перевірку. Звісно, що остаточне рішення може винести тільки людина. В нас на кафедрі існує відповідальна за перевірку на плагіат. Вона вводить ваші дані до системи і надає вам звіти, робить таку первинну перевірку, але остаточний результат, остаточне рішення приймається колегіально. І тому, навіть якщо вас пропустять до репозиторію, і начебто ви пройдете цю перевірку автоматично, це не означає, що ЕК автоматично буде вважати, що плагіату немає. Члени ЕК мають право визнати, що у вас в роботі є некоректні підозри до порушення цих всіх речей, і робота може все одно бути визнана такою, що містить плагіат. Коротше кажучи, якщо робота містить якісь запозичення з інших джерел без посилань на них, то така робота вважається роботою з плагіатом, і вона не може бути захищеною. А якщо захищена і виявиться, то цей результат буде скасовано і навіть вилучено з реєстру дипломи, фактично ви можете бути позбавлені диплому. Тому до цього треба уважно ставитися. А коректність посилань теж треба розуміти. Недостатньо просто навести в переліку посилань джерело, яким ви користувалися, і недостатньо просто десь там у вступі на нього один раз послатися. Ви маєте у кожному реченні або у кожному абзаці поставити посилання на це джерело, якщо це речення або цей абзац взяті з відповідного джерела, або навіть ви їх написали самі, проте ви ідею взяли з цього джерела. І це стосується в тому числі і рисунків, і таблиць. Якщо якийсь рисунок ви взяли з якогось джерела, ви повинні поставити посилання у квадратних дужках і в назві рисунку, наприклад, рисунок 1, схема там того-то, і в дужках квадратних, що вона взята з такого-то джерела. Або навіть якщо ви малюєте самостійно цю схему, проте ідея цієї схеми взята з джерела, ви все одно маєте туди послатися. Тому це обов'язково. Більшість таких речей, які ви наводите у, скажімо, вступі, у першому розділі, вони, скоріш за все, не вам належать, тому там все має бути з посиланнями. Другий, третій і так далі розділи, там, де це можливо, якщо це чужі ідеї або чужі, це загальновідомі якісь речі, то обов'язково теж посилайтеся. Наприклад, ви посилаєтеся, що ваша програма там буде реалізовувати якийсь там метод чи алгоритм. Ви його придумали. Будь ласка, пошліться відразу на джерело, де він описаний. Якщо ви описуєте, що ви зробили модифікований метод, будь ласка, напишіть обов'язкове посилання на перше джерело, де базовий метод опубліковано. Якщо ви там якісь підходи використовуєте при розробці програми і так далі, то не просто їх називайте, обов'язково в дужках наводьте посилання. Коротше кажучи, чим більше посилань, тим краще. І взагалі весь той текст, який не вам належить, має бути з посиланнями, а навіть те, що написали ви про те на основі чужих ідей, теж мають бути посилання. І це стосується і таблиці, і рисунків також. Так, зрозумійте ще один момент важливий щодо посилань. Ваша презентація, вона з одного боку є частиною вашої роботи і наводиться як додаток, але в презентації неможливо використовувати посилання на джерела, які наведені у переліку посилань.
там не можна просто на якому слайді в квадратних дужках написати 8. Бо ті люди, які будуть слухати вашу презентацію, дивитися, вони можуть не мати доступу до пояснювальної записки, або ну, взагалі варто розглядати, що презентацію люди дивляться як щось самостійне. Тому, якщо ви в презентації все-таки вирішили використати щось чуже, або намалювали самі, а проте хочете сказати, що це не ваша ідея, то тоді там треба якимось невеликим шрифтом, невеликого розміру шрифтом, навести в під підписом, під рисунком відповідну інформацію, повний опис цього джерела, веб-посилань, щось таке, але обов'язково це вже окремий документ від основної роботи. Значить, ну тут ви можете знайти посилання на те, що наше міністерство рекомендує, там багато чого написано, є багато матеріалів в інтернеті. Я вже вам сказав про те, що рекомендується якомога частіше ставити в квадратних дужках посилання на джерела, і це мають бути справжні джерела, а не вигадані. Далі, категорично не рекомендується і забороняється використовувати чужі логотипи, як в пояснювальній записці, так і на слайдах, торгові марки, чужі картинки, схеми і так далі. Ви маєте це все малювати самостійно і ще й додавати посилання на перше джерело, якщо воно ідеєю це вдохновляє. Також до переліку посилань, якщо це можливо, треба включати переважно так звані, ну, я б сказав, офіційні видання. Тобто, в першу чергу, це мають бути книги, які видані офіційними видавництвами, наукові статті у наукових журналах, які видані видавництвами, патенти, дисертації, автореферати, тобто те, що є офіційним. А також допустимо включати електронні документи, посилання, але вони мають бути не абстрактними, а конкретними. Не можна просто, наприклад, якщо ви там щось розробили мовою Python, просто посилатися на сайт Python.org чи там Python.com. Ні, це має бути посилання на конкретний документ, тобто конкретний файл, який знаходиться за відповідним шляхом, у якому міститься саме те, що ви там використали, на що ви хочете послатися. Далі. Також ви маєте розуміти різницю між плагіатом і текстовими запозиченнями. У нас діє загальний принцип нульової толерантності до плагіату. Це означає, що якщо немає посилань, а використано якийсь матеріал, то це плагіат, і навіть якщо це там один абзац, це вже є підставою вас взагалі не допускати до захисту. А тим не менше, навіть якщо у вашій роботі абсолютно стоять усі посилання, і в цьому сенсі ваша робота є такою, що не містить плагіату, весь той матеріал, який належить не вам, тобто чужий текст, який ви вставили, він має обмеження. Навіть якщо нема плагіату, з одного конкретного джерела, тобто одної книги, статті і так далі, не може в вашу роботу бути включено більше, ніж 10% від цього джерела. Тобто, якщо є якийсь, ну, стаття, наприклад, на 6 сторінок, то ви у свою роботу сукупно не можете вставити з неї більше, ніж 0,6 цієї сторінки. А якщо це книжка на 100 сторінок, то з неї можна взяти не більше, відповідно, 10 сторінок. При тому, що сукупна частка чужого матеріалу у вашій власній роботі має бути не більше 30%. Тобто, якщо у вашій пояснювальній записці 100 сторінок, то з них сукупно чужий матеріал може становити не більше 30%. Отже, це не те саме, що плагіат. Це просто рівень вашого авторського доробку у вашій роботі. Не плутайте це. Плагіату взагалі не повинно бути, а обсяг чужого тексту теж дуже лімітується. Тепер що ми маємо сказати ще до плагіату? Ви можете сказати, а от у мене у роботі три слова, чи там 5 слів підряд, чи 10 слів підряд є якимось якоюсь шаблонною фразою,
І вона може бути в усіх джерелах. Ну, наприклад, така фраза, як «Схема функціонування розробленої програми наведена на рисунку 1». Якщо ми зробимо пошук в інтернеті, то ми знайдемо, можливо, сотні мільйонів книжок, статей і так далі, де така фраза використовується. Чи це є плагіатом? Ні, це не є плагіатом, це є загально вживана конструкція. Не існує законодавчо визнаного в Україні, ну, щонайменше мені невідомо, принципу, як можна визначити оту межу, до якої комбінація слів не є плагіатом, а після якої вона стає плагіатом. В різних країнах це по-різному. Я можу сказати, що наші колеги з Австрії кажуть, що в них на законодавчому рівні сказано, що от до 9 слів, якщо є комбінація, то це не є плагіатом, а якщо вже більше, то це вже може бути визнано плагіатом. Ну, от, наприклад, відомий там якийсь вірш: «Травка зеленіє, солнышко блістіт, ласточка з весною в сені». І от якщо це написати, це не є плагіатом. А от вже написати «летіт», це вже сукупно може вважатися в них плагіатом, якщо не зазначено джерело. Тому, будь ласка, ну, можна сказати, якщо ви використали маленьке речення шаблонних слів, то там не треба шукати посилання. Якщо ви використовуєте якийсь змістовний матеріал, або це вже речення взагалі взято повністю звідкись, ну, це, звісно, що треба обов'язково послатися. Так, тепер щодо запозичень іще. Окрім текстових запозичень, можуть бути ще запозичення рисунків. Ще раз повторюю, рисунки всі малюєте самостійно, ну, окрім екранних форм, звісно, і намагаєтеся ніколи не використовувати логотипи, ніколи не використовувати якісь іконки, мнемоніки для ілюстрації, як деякі намагаються замість текстової таблиці чи там плюс-мінус наліпити туди логотипів мов програмування чи чогось, це не потрібно. Така ілюстрація вам буде тільки шкодити. Треба знаходити баланс між тим, що є технічно коректним, тим, що є достатнім, і водночас є, ну, скажімо так, мінімально дизайнерським. Да? Значить, щодо вимог до робот. Ну, у нас існують вимоги, визначені стандартами. Можливо, в цій презентації вони трошки застарілі. Ви можете передивитися актуальні версії стандартів та їхніх проєктів. Ну, в цілому, треба сказати, що ваші роботи, як для студентів спеціальності 121-122, повинні вирішувати якісь важливі завдання в галузі, в широкому сенсі, інформаційних технологій. У 121-й спеціальності має бути більше акцент зроблений на технологіях розробки, тестування і так далі програмних засобів. У 122-й спеціальності це має бути більше акцент на обчисленнях, власне, і методах. Але, звісно, ці спеціальності споріднені, тому це такі загальні вимоги. Звісно, що в роботах не повинно бути академічного плагіату, фальсифікації, там, фабрикації, списування. Відрізняється ваша магістерська робота від бакалаврської тим, що магістерська робота є більш науковою, вона повинна містити певні компоненти досліджень. Щонайменше ви маєте дослідити у першому розділі відомі рішення, проаналізувати їх, прокритикувати, знайти їхні позитивні особливості і до того висновку прийти в цьому розділі, що є потреба щось модифікувати, покращити, щось створити. І саме це буде певним теоретичним результатом першого розділу. У другому розділі ви маєте навести ваші власні теоретичні результати, які, власне, покажуть, що ви досягли рівня магістра, тобто, що ви здатні розробити хоча б алгоритм, власне, або модифікувати існуючий. Тим більше, якщо ви можете модифікувати або розробити метод, чи там модель. Тобто, це варто зробити. Але мається на увазі теоретична модель, не обчислювальна. І далі, вже якщо ми маємо
скажімо, ваші проєктні рішення, то ваші проєктні рішення, звісно, мають бути більш ґрунтовними, більш такими, ну, за обсягом, за розміром, за всіма своїми показниками, порівняно з тим рівнем, який достатній для бакалавра. Наприклад, вважається, що бакалавру не треба вигадувати щось таке нове теоретичне. Він може, в принципі, взяти для конкретної задачі відомі методи, алгоритми, їх реалізувати і отримати якесь рішення. Від магістра вже вимагається, щоб він спробував показати, що він володіє принципами аналізу, що він може проаналізувати відомі рішення, що він може знайти свій шлях, він може щось удосконалити теоретично, створити якийсь власний алгоритм хоча б. І далі він здатен розробити програмне забезпечення, яке це все буде реалізовувати, показуючи всі свої технологічні рішення, може з елементами навіть якихось наукових новацій, далі показати експериментальні дослідження, довести, що ці рішення, вони є працездатними, дослідити, як щось з показників залежить від інших, як на що впливає, навести ці всі графіки, показати, що є якийсь результат експериментальний. Ну, власне, це і дозволяє сказати про рівень магістра. Значить, ну, є визначення з державних стандартів, які ви можете подивитися, міжнародних стандартів, для того, щоб зрозуміти, що таке взагалі інформаційна технологія. Ну, от ви бачите, що у нас є три різних визначення, то ви маєте якось в них вписатися, щоб тематика і зміст вашої роботи відповідала галузі знань і спеціальності, за якою ви збираєтесь захищатися. Тому ті роботи, які будуть економічні, чи, наприклад, там політичні, чи соціологічні і так далі, вони не можуть бути захищені, навіть якщо вони будуть без плагіату і так далі, по нашим спеціальностям. Отже, коли ви пишете свою пояснювальну записку, основний упор має бути на технологічних рішеннях щодо розробки, процесу розробки програмного забезпечення, його тестування, дослідження, на розробку алгоритмів, а не на викладі відомих економічних, політичних, соціологічних, чи там в галузі авіабудування, чи чомусь такого речей. Це можна дуже в обмеженому вигляді, більше, скоріше, називати, ніж викладати детально, і то на рівні літературного огляду, і дуже небагато. Намагайтеся все-таки звертатися до програмних методів, математичних методів, комп'ютерних методів і технологій.